Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, і з вами телеканал N1. В ефірі «Добрі новини України». Підсумки тижня. Сили оборони знищили російський Су-34 в Курській області. Повідомлення Генштабу Збройних сил України 14 серпня. Дослівно, сьогодні вночі на території Курської області під час виконання бойового завдання силами і засобами зенітних ракетних військ повітряних сил України було знищено російський винищувач-бомбардувальник Су-34. В Нижньогородській області Росії, де розташований військовий аеродром Саваслейка, в ніч на 14 серпня чули вибухи. З цього литовища злітають винищувачі МіГ-31К, які можуть нести ракети «Кинджал». Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що від початку доби 14 серпня в Курській області було взято в полон понад 100 російських військовослужбовців. З початку поточної доби війська на окремих напрямках у Курській області просунулися від 1 до 2 кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад 100 службовців противника. Облазили ми майже всю Суджу. Де ті під там ховаються, поняття не маю. Зеленський подякував Сирському за поповнення обмінного фонду. Служби безпеки України 14 серпня в Курській області Росії взяли в полон 102 військовослужбовця. Це наймасовіше взяття в полон російських бійців, яке Україні вдалося провести за один раз. ЗСУ АСБУ захопили опорний пункт Російської Федерації з підземними комунікаціями, приміщеннями для проживання, зброярнею та баною. Ворог не планував здаватись. Провізії та боєприпасів було достатньо. Наймасовіше взяття ворога в полон проведене за один раз. Росія виводить частину своїх збройних сил з України у відповідь на наступ українських військ на російську територію, заявили американські чиновники. За інформацією видання The Wall Street, це є першою ознакою того, що операція Києва у Курську змушує Москву перегрупувати свої сили. Офіційні особи заявили, що США все ще намагаються визначити значення цього кроку Росії і не сказали, скільки військ, за оцінками США, перекидає Росія. Але ця оцінка США підкріплює заяви українських офіційних осіб, які стверджують, що несподівана операція в Курській області минулого тижня відвернула російські війська від України. Нагадаємо, 6 серпня росіяни повідомили про спроби України прорватися на територію Курської області. 7 серпня російські пропагандисти і так звані воєнкори стверджували, що українські сили закріпилися в прикордонній зоні, а правитель Росії Володимир Путін назвав ситуацію провокацією. Міністерство оборони Російської Федерації вранці 9 серпня випустило заяву про обстановку в Курській області, де визнало, що українські сили на околицях Суджі. 10 серпня МЧС Росії заявили, що з прикордоння Курської області евакуювали вже 76 тисяч жителів. 12 серпня виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов доповів лідеру Кремля Володимиру Путіну, що 28 населених пунктів області перебувають під контролем противника. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів президенту Володимиру Зеленському, що під контролем України перебуває 74 населених пункти Курської області Російської Федерації. Олімпійська чемпіонка з Дніпра Ярослава Магучих віддасть частину призових грошей, отриманих після перемоги на Олімпіаді, на потреби війська. Частину грошей, які отримує кожен призер та чемпіон Олімпійських ігор, Ярослава Магучих вирішила віддати на потреби Збройних сил України у фонд психологічної підтримки, а також на допомогу притулкам та тваринам з окупованих територій. Також дівчина зазначила, що планує віддячити своїй команді, яка готувала її до змагань. Нагадаємо, 5 серпня легкоатлетка із Дніпра виборола золоту медаль на Олімпіаді у Парижі. Вона стала найкращою у стрибках у висоту.
На деокупованій Херсонщині побудували модульне містечко для переселенців. У Чорнобаївській громаді на Херсонщині побудували модульне містечко для ВПО. Загалом тут можуть одночасно проживати 336 людей. Там можуть поселитися внутрішньо переміщені особи з-поміж людей, які через Росію втратили житло. Багатодітних сімей, родин з дітьми, людей з інвалідністю, учасників бойових дій, похилих мешканців області, родин загиблих ветеранів та постраждалих внаслідок катастрофи на ЧАЕС. Містечко має 4 модулі, кожен з яких це 21 житлова кімната на 4 спальні місця, 2 душові, 2 вбиральні, пральня, ігрова зона та кухня-їдальня. Крім цього, для родин з дітьми облаштовано ігровий майданчик. Там малеча зможе цікаво і з користю провести вільний час. Збір для столичної дитячої лікарні «Охматдит», яка 8 липня була зруйнована ударом російської ракети, закрито. З понеділка вдалося зібрати 300 мільйонів гривень, проте кошти продовжують надходити. Координаторка платформи Ярослава Грейс повідомила, що до збору долучилися понад 300 тисяч людей з 55 країн, а також велика кількість компаній. До збору також долучилась велика кількість іноземних та українських зірок та спортсменів. Еліна Світоліна, Кетрін Вінник, Марк Геміл, Міша Колінс, Скотт Келлі, Аліса Мілано, Барбара Стрейзенд, а серед українських зірок збір підтримала Тіна Кароль. Президент Володимир Зеленський анонсував 3 оновлені державні програми підтримки молоді, які запрацюють вже восени. Зокрема, перша – в існуючій державній програмі «Єоселя» буде передбачено для молодих українців і українок віком до 25 років зменшення першого внеску до 10%. І вже восени має запрацювати відповідна програма. Це дійсно хороша іпотечна програма. В ній передбачено 3% річних для військових, лікарів, вчителів, правоохоронців і 7% річних для інших категорій. По-друге, за його словами, вже з вересня запрацює нова програма грантів на власну справу для українців і українок віком до 25 років. Це створення або розвиток свого власного малого бізнесу, і ми починаємо з грантів у 150 тисяч гривень на перший проєкт. Всі деталі будуть представлені нашим урядом, зауважив президент. Третє, за його словами, це освіта, освітні гранти. Теж з вересня запрацює програма підтримки абітурієнтів. Ми поступово урядом будемо збільшувати наповненість коштів цієї та інших відповідних програм підтримки нашої української молоді. Таких програм має бути набагато більше, підсумував Володимир Зеленський. Міноборони отримало 25 мільйонів від переробки золота та срібла зі знищеної техніки. На майданчиках знищеної в ході бойових дій військової техніки та у визначених військових частинах Збройних сил України накопичено 1000 тонн металобрухту з містом дорогоцінних металів. Так, у складі металобрухту виявлено 100 кілограмів золота, 1900 кілограм срібла та 25 кілограм платини. Його переробка здійснюється Міноборони лише через спеціалізовані приватні перероблені підприємства. За 7 місяців 2024 року Міноборони отримало від переробки дорогоцінних металів 24,7 мільйонів гривень, а до кінця року планують отримати ще щонайменше 18 мільйонів гривень. Кошти від реалізації дорогоцінних металів розподіляються відповідно до нормативи НБУ. 80% для золота та платинових металів і 50% для срібла спрямовуються до державного бюджету, тоді як решта 20% та 50% відповідно залишаються на спеціальному фонді Міноборони та використовуються для забезпечення потреб Збройних сил України. Українські розробники презентували бойовий модуль «Хижак» із дистанційним керуванням. Модуль «Хижак» здатний уражати як статичні, так і динамічні цілі, завдяки зброї, змонтованій на гіростабілізованій платформі. Однією з головних особливостей модуля є підтримка машинного зору, що дозволяє підвищити точність ураження цілей.
Керування модулем здійснюється дистанційно, в тому числі через інтернет, що забезпечує додаткову безпеку для операторів. Хижака можна встановлювати як на надводних, так і на наземних бойових роботах, а також використовувати як стаціонарну турель. Модуль демонструє вражаючу точність ведення вогню під час здійснення кругових рухів. Після проведення польових випробувань модуль «Хижак» буде запущено у серійне виробництво. У команді «Донц», яка складається з 30 фахівців, включаючи вчених-конструкторів, радіоінженерів та механіків, впевнені, що їхній продукт допоможе наблизити перемогу України та зберегти життя українських військових. З початку Великої війни Міністерство оборони кодифікувало та допустило до використання у військах близько 20 зразків бойових бронемашин із захистом від мін та засідок. Бронемашини складаються з капсули, що забезпечує захист особового складу під час підриву. Двигун та колеса виступають у ролі вибухопоглинаючих елементів, які беруть на себе всю кінетичну енергію від вибуху зміни, зберігаючи цілісність модуля. Конструкційно такі машини мають форму днища, що пристосована для розсіювання енергії вибуху мін чи саморобних вибухових пристроїв, а також спеціальні амортизаційні сидіння для екіпажу та десанту. У Міністерстві оборони додали, що для потреб українських захисників допуск до експлуатації отримали зразки бронемашин, випущені оборонними концернами США, Великої Британії, Австралії та Туреччини. Анна Добриднєва здійснила ще одну мрію військового. Анна Добриднєва здійснила мрію військового під позивним «Модест». У чоловіка було велике бажання записати пісню, і Анна написала її для нього. Композиція отримала назву «Дай мені шанс». На цьому артистка не зупинилася і разом із творчою командою здійснила ще одну мрію нашого захисника. Вони зняли кліп на цю пісню. Головним героєм кліпу став сам Модест, а режисером – письменник, сценарист відомих фільмів та серіалів Олександр Брагін. Так, Анна написала пісню для військового з позивним «Модест». Під час короткої відпустки він встиг записати вокал, а далі почалася справжня магія. Одна з найкращих студій України, відомі музиканти, випуск синглу, музичним видавництвом і прем'єра на топовій радіостанції. «Модест» зараз захищає Україну на Донецькому напрямку, а те, що у нього на душі, ви можете послухати на всіх діджитал-платформах. Нагадуємо, що в ефірі були добрі новини, підсумки тижня України разом з Марго Асулець і телеканалом N1.